Ну що ж, друзі, доброго ранку. Ми повернулися і, власне, як анонсували, повернулися не самі, а з гостями. Так, до нас сьогодні завітали організатори Мукачево Галф-марафон Олександр Бідзіля та Сергій Кучінка. Доброго ранку вам. Доброго. Ну і, власне, перше ж питання. Розкажіть, будь ласка, про захід. Що ж він передбачає? Олександр? 13 жовтня. По-перше, дякуємо за запрошення, що маємо можливість проанонсувати подію, яка відбудеться у нас восени. Дійсно, 13 жовтня вже вдруге в Мукачеві відбудеться спортивно-бігова подія Мукачево Халф-марафон, метою якої є, в першу чергу, популяризація здорового способу життя, залучення молоді нашої мукачевської до бігових таких подій. Ну і, звичайно, показати гостям, туристам наше місто. Не дарма ми вибрали цю дату, так як 14 жовтня – День захисника вітчизни, відповідно, буде вихідний день додатково, що, в свою чергу, так само дозволить гостям більше насолодитися нашим краєм. І ще плюс до цього – це і осінь, це не дуже вже тепло, в нас це ще тепло. Відповідно, золота осінь Карпат. Все вкупі. Тобто, найсприятливіший час для бігунів. Це ідеальний час для бігунів. Добре, що передбачатиме марафон, тобто, точніше, халф-марафон, є різниця, і от в чому заключатиметься? Може, нам розкажіть трохи більше про дистанції, і чи будуть задіяні які вікові категорії, тому що я знаю, що окремо є все для діток передбачено. Ну, дивіться, халф-марафон, він передбачає під собою дистанцію 21 кілометр. Ми усвідомлюємо, що не всі бігуни або починаючі бігуни зможуть собі дозволити пробігти таку дистанцію. А як згадав Олександр, наша мета – це залучити чим побільше людей до бігового руху. Тому ми передбачаємо і 10 кілометрів дистанцію, що може собі, в принципі, дозволити людина середньостатистично після хоча б 3 місяців більш-менш інтенсивних тренувань. Також буде дистанція 2 кілометри, ми її назвали фан-туран, тому що це такий фан-забіг, ви приходите з друзями, це також для дорослих від 18 років. Це виходить, ми біжимо з парку до тайму і назад. Це просто собі прийти з друзями, з дітьми, з дружиною, пробігти, насолодитись прекрасним днем у прекрасній компанії. І звісно, що для діточок ми так само передбачили невеличкі дистанції, це вже в межах парку, щоб так само трішки їх підв'язати під цей біговий рух, всіх нагородити, тому що серед діточок у нас не буде там переможців, всі, хто прийшов, всі, хто пробіг, всі будуть переможцями. От, власне, хотілося б дізнатися трохи більше про маршрут, що він передбачає і от які найголовніші точки. Не називаємо заклади, давайте орієнтуватися на вулиці нашого міста. Дивіться, по-перше, мусимо казати, що дислокація, взагалі, бігове містечко буде розташовано в парку «Перемога». Добре. І тут у нас буде цікава програма для дітей, тут буде у нас «Бограч паті опісля» для всіх учасників. Тут у нас будуть зорієнтовані, ну, скажімо, таке біговий рух, всі будуть готуватися до забігу, перед цим буде там розминка, перед тим будуть видавати стартові пакети для кожного бігуна, там чіпи, ви розумієте, це ну, чіпова система руху і дистанції. А буде пролягати через центр міста по нашим, скажімо, основним таким візитівкам, візитівним вулицям міста, потім буде так само прямувати по вулиці Ілони Зріні, через вулицю автомобілістів і так само по вулиці Ужгородськів, таким чином, знову забігаючи потім по набережній в парк. Відповідно, такі будуть 2 кола, це для дистанції 21 кілометр, і там хвостик, і дистанція 10 кілометрів, відповідно, 1 коло. Максимально, звичайно, у цей час буде перекритий рух, для того, щоб була безпека для бігунів. Однозначно, будемо для цього залучати і поліцію, і швидка допомога буде супроводжувати. Це все у нас викладено в положенні і чітко зазначено, що мають бути дотримання таких-таких конкретних прав. Ще один цікавий івент буде перед день до цієї події. Є така традиція серед бігунів, таке поняття, як вуглеводна загрузка. Кожен бігун знає, розуміє, що йому треба вживати безпосередньо з самим забігом якнайбільше вуглеводів, тому що це
скажімо так, довга енергія, яка довгий час триматиме тебе на дистанції в тонусі. Тому ми вже другий раз поспіль на локації замок Паланок будемо проводити піца паті. Замок Паланок, можу сказати, це наша гордість. Піца паті, це дуже класно зайшло в попередній раз. Всі були в шоку, всі були задоволені. Піца в історичному замку, в якомусь рицарському палаці. Ну, це було шикарно. Тому ми так само продовжимо цю традицію. Тобто буде не виключно забіг, а й дуже цікава програма. Так. Крім того, ми ще організовуємо кучу інших локацій. У нас буде безкоштовні трансфери, у нас буде можливість безкоштовних екскурсій по місту, той самий безкоштовний вхід в замок. Тобто максимально все робимо для того, щоб сюди приїхали, щоб у нас подивилися. Окрім того, щоб наша місцева молодь до цього залучалася, щоб так само були в нас гості. До речі, є вже і за кордону гості, відповідно, можемо десь там претендувати на статус в якійсь мірі міжнародного. Реєстрація вже триває. Звичайно, реєстрація триває. Реєстрація була в нас і пільгова, так би мовити, певний період, перший місяць, перших там, здається, 60 учасників, вони зареєструвалися по символічній ціні 200 гривень. Зараз це коштує там 300 гривень, і там останній місяць коштуватиме 400. Ці гроші ви формуєте, я так зрозуміла, як призовий фонд. Я би доповнив Олександра, що він пільговим, в принципі, якщо рахувати розмір стартового внеску, залишається і зараз. Це не ті гроші, за допомогою яких ми хочемо щось зробити, і я на цьому так само хочу акцентувати увагу. Це є некомерційний захід. І ні я, ні Олександр не має на меті заробити жодної копійки на цьому заході. І як вже наголошувалось, єдина мета – це популяризація спорту та популяризація нашого міста як туристичної роздзинки. Все, ні більше, ні менше. Така спортивна пропаганда. Так, так. І повірте, вистачає людей ініціативних в місті, в нашій команді, які на безоплатній основі тратять свій час, енергію на те, щоб ця подія вдруге відбулась на досить такому серйозному рівні. Ось скажіть, будь ласка, якщо людина не бігун, тобто вона не займається там спортом, кардіонагрузками, чи може вона стати учасником марафону? І що для цього потрібно? Скільки готуватися? Я дуже обережно буду відповідати на це питання. Я сам по собі не є професійний спортсмен чи професійний тренер. Я так само на якомусь етапі життя, просто мене це захопило. В плані хобі почав бігати. Тому моя особиста буде порада, якщо ви хочете все-таки почати бігати, то бажано звернутися до професійного тренера, звернутися у професійний зал, де вам нададуть якісь певні підсказки, які навантаження вам потрібно, скільки раз в тиждень. Єдине, що я від себе пораджу, це як мінімум раз в півроку проходити обстеження, щоб бути спокійним у своєму серці, у своїх кардіонагрузках, і щоб це було заради здоров'я, а не всупереч здоров'я. Але, в свою чергу, мушу сказати і загальну десь там практику, що для того, щоб пробігти 10 кілометрів, скажімо, неповну дистанцію, вам однозначно достатньо 3 місяців, які зараз, в принципі, залишилися до напівмарафону, із 2-3 тренуваннями там в тиждень. Тобто це, скажімо, 99%, я думаю, людей, котрі більш-менш знають, що таке кросівки, що таке біг, це подолають. А взагалі, якщо є спорт, присутній спорт, є якісь сьогодні там 5-7 кілометрів дистанції, то я думаю, що без проблем можна підготуватися і до напівмарафону. Єдине, звичайно, там є критерії по часу. Я думаю, за 2 години це, скажімо, десь так, певний такий ліміт того, які ставлять собі початківці. Це можливо зробити. На кілька секунд у нас ще залишилося буквально хвилина. Поради людям, які хочуть взяти участь, але вагаються. Там буквально кілька секунд. Сама основна порада – зареєструйтесь. Це реально дуже мотивує, коли ти зареєстрований, коли в тебе в календарі червоним маркером виділено, що я маю пробігти. А ще й скажіть більшості друзів своїх, родичів, дружині. Це тебе буде так стимулювати, коли ти будеш лінивий приходити з роботи і не знатимеш, що робити. Ти згадаєш, що тобі через 3 місяці бігти, а ти вмісто біганців сидиш і дивишся телебачення, то ти встанеш. А ти ще не зовсім готовий. Ви сказали, що ще одна спортивна подія –
планується. Давайте ще коротко про неї так. І йдемо. 7 вересня буде ще одна спортивна подія. Ми розуміємо, що є люди, котрі білять, є люди, які орієнтуються більше, можливо, там на силові змагання. Відповідно, 7 вересня в парку Перемога так само відбудеться силовий кросфіт, такий захід по виконанню комплексу «Замерз». Це, що собою передбачає, коротко, 100 підтягувань, 200 віджимань, 300 присідань перед тим і після того по милі бігу. Відповідно, це таке досить потужне кардіонавантаження, але вже є бажаючі, вже є учасники, тому надіємось так само. Приходьте, реєструйтеся. Ну ось так. Ще раз, друзі, нагадаємо, у нас сьогодні були в гостях Олександр Бізіля, організатор Мукачево Half-Marathon, та Сергій Кученка, також організатор цього марафону. Пропустили бесіду, шукайте на Ютубі. А ми прощаємося з гостями, не прощаємося з вами. Після кількох хвилин повернемося.